Новий керівник нового закладу директором дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 обрали Віталія Футумайчука. Зробили це члени конкурсної комісії одноголосно. Нагадаємо, тепер у Коломиї діятиме 3 спортивні школи. Першу очолює Василь Хмуляк, другу, відповідно, новообраний Віталій Футумайчук, третю – Мирослав Лисюк. До слова, з 1 вересня спортивні школи переходять під юрисдикцію відділу молоді та спорту. Деталі від Надії Плюхіної. Конкурсна комісія проходить у ратуші. Членів журі шестеро. Люди імениті, які мають безпосереднє відношення до спорту, обговорюють важливе питання – обрання директора дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Заклад позиціонується як школа єдиноборств. Кандидат на посаду є – Віталій Футумайчук, заслужений тренер України, старший тренер з вільної боротьби у спортивному товаристві «Колос». Каже, хоче розвивати спорт в Коломиї, залучати до нього якомога більше дітей. Новостворена школа в основному складається з видів спорту єдиноборств. Це мій профіль, і я бачу в цьому деякі перспективи розвитку і хочу це втілити в життя. Члени комісії ретельно вивчають документи, цікавляться біографією кандидата, досвідом роботи, планами розвитку школи та секції і досягненнями вихованців. Це, напевно, не дуже скромно виглядає, але багато можна називати імен. Є чемпіони Європи по молоді, є призери Європи по молоді, є призери світу. Відповідями члени конкурсної комісії задоволені, кажуть, це добре, що знайшлася людина, яка готова взяти на себе цю нелегку ношу – бути директором новоствореної спортивної школи, культивувати нові види спорту. Окрім того, вважають, в Коломиї має бути ще більше спортивних шкіл. Ми тільки повинні радуватись. У нас в місті Коломиї повинно бути таких не 3, не 2, а 5 шкіл. І як мінімум, зараз ви знаєте, ті часи, коли у нас льодові майданчики заливались, коли у нас там на Шепарівській базі було лижні гонки, біатлон, це все, наскільки це відроджувати, потрібно це однозначно. І то, що на сьогоднішній день така людина взяла за організацію цієї роботи з одних із шкіл, я рахую, що це позитивно. У мене не може бути ніяких запитань до нього, він заслужений тренер України. Заслуженого тренера України не дають, я думаю, як кажуть, як співакам там поспівали десь там, він заслужено, їм дають за конкретні результати. За чемпіонат Європи, світу, там Олімпійські ігри і так далі. Нагадаємо, створення в Коломиї ще однієї третьої школи викликало бурхливе обговорення в Коломийському товаристві. Частина – за, інші сумнівалися, чи достатня матеріально-технічна база закладів. Заступник Коломийського міського голови Володимир Бойцан переконаний, влада рухається у правильному напрямку, адже головне – це діти. Існують два різні підходи, і знаєте, коли є два підходи, то потрібно відкинути завжди якийсь суб'єктивний факт. Фактор і подивитися об'єктивно на факти. Що ми мали до цього навчального року? Ми мали 2 спортивні школи, в яких культивувалося чуть більше 10 видів спорту. З початком навчального року 2016-2017 рік у нас буде на 7 видів спорту більше, відповідно на 1 спортивну школу більше. За попередніми підрахунками, це дасть змогу охопити більше, десь близько 400 дітей додатково заняттям у спортивних секціях. Ми просто мусимо використовувати в першу чергу той ресурс, який у нас на даний момент є і не використовується в достатній мірі. У нас в спортивних школах, в плані підготовки до навчального року, ми здійснили об'їзд наших загальноосвітніх шкіл. Ми побачили, наскільки якісно директори шкіл підготували свої спортивні зали. Чому ми не можемо їх використовувати? Кілька днів тому Коломийський міськрайонний суд задовольнив заяву Василя Хмуляка до Коломийської міської ради. Директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 вимагав зупинити дію рішення Коломийської міської ради про деякі питання роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Адвокат Тарас Гирилюк вважає, конкурс фактично недійсний. Є рішення ухвали суду щодо зупинення дії, виконання рішення Коломийської міської ради щодо створення третьої школи, а також затвердження
статутів першої, другої і третьої шкіл 17. Сьогоднішній день апеляції немає, і ця ухвала вступила в законну силу. Робилося вже після того, коли ухвала вступила в законну силу. Нічого не має права прийматися на сьогоднішній день, тому що є зупинене рішення. Нікого не можуть призначати. Володимир Бойцян про ухвалу знає, але каже, діти чекати не можуть. Я знаю, що будь-яке рішення суду не може зупинити роботу по залученню дітей до спорту. Ми це робили, ми це робимо і будемо робити. І, як кажуть, собаки гавкають, караван йде.